Розвиток київської агломерації у пріоритеті. В столиці презентували проект нового генплану, над яким працювали майже 10 років. Як він вплине на територію області – дивіться в наступному сюжеті. На форумі «Майбутнє Києва» презентують проект нового генплан столиці. Він має відкориговані прогнози щодо зростання кількості населення, розвитку інфраструктури, житлового будівництва та розширення партнерства з містами-супутниками. За словами мера столиці Віталія Кличка, вже сьогодні київський регіон налічує майже 5 мільйонів мешканців і є однією з найбільших столичних європейських конгломерацій. Таке партнерство значиться як надважливе і передбачає створення єдиного транспортного каркаса, що забезпечить транспортну доступність розселення і прикладання праці. Новий генплан Києва значно відрізняється від діючого не тільки за прогнозами, а й за потребами міста у збільшенні території. А от показники діючого генплану, що був розрахований до 2020 року, є застарілим і не відповідають сучасним реаліям. Після презентації документ винесуть на громадське обговорення та відправлять на комплексну державну експертизу. І тільки після цього розгляне Київрада. Аліна Кожух, інформаційна агенція «Погляд».